Інформаційно-рекламний тижневик «Ого» і фірму «Марк», що його видає, знають практично всі рівняни. Нещодавно редакція вселилася в нове приміщення по вулиці Шкільній. І щоб якось відзначити цю подію, було вирішено провести невеличку презентацію. І запрошені у нас перші керівники, директора наших найкрупніших рекламодавців, партнерів нашої фірми. З тим, щоб, по-перше, була така мета, щоб показати наш офіс. Багато директорів, це зрозуміло, ні по рекламним, ні по яким іншим справам самі сюди не ходять, а надсилають своїх менеджерів, бухгалтерів. І є такі люди, що в нас ні разу не були, ми поставили за мету, щоб вони до нас прийшли, щоб навіть тим, хто в нас бував, розказати про технологію нашого виробництва, чим ми займаємося, провести якусь екскурсію, показати коротенький відеофільм про нас. Але потрібно відмітити, що переселення в нове приміщення було не єдиним приводом для проведення презентації. Річ у тім, що фірма «Марк» нещодавно стала офіційним дилером українського мобільного зв'язку на Рівненщині. І на думку всіх присутніх на презентації, UMC зробила правильний вибір, віддавши перевагу виробнику однієї з найпопулярніших в Рівному газет. Адже такої величезної кількості клієнтів, як УГО, немає більше ніхто. «Марк, ви вже давно прекрасно всі знаєте, дуже фірма, яка стоїть сильно на ногах, і це якраз є відповідь на те питання, чому саме вони. Відповідь конкретна і ясна, тому що Марк не тільки то, що стоїть дуже сильно на ногах, вона має представників майже в усіх районах області і може поширювати не тільки свою газету, про що ми вже те все знаємо, але, я надіюся, і наші послуги на Рівненщині. Через те, аналізуючи ринок Рівненщини, ми зробили ставку на наших колег, я вже так їх прямо називаю, і побачимо, як воно буде далі в роботі. Нове приміщення – нові можливості для розвитку. Присутні на презентації побачили, куди вкладаються гроші, і, думаю, зрозуміли для себе, чому «Марк» завжди попереду на крок від своїх конкурентів.